Друзі, привіт! Сьогодні з нами вібраційна шліфмашинка RZTK-B3500, призначена для шліфування дерев'яних, металевих, пластикових та інших поверхень за допомогою шліфувального паперу. Довжина кабелю 1,8 метрів, розмір шліфувальної поверхні 187 на 90 мм, вага 1,3 кг, максимальне число обертів 12 тисяч за хвилину. Продуктивний двигун цієї моделі 350 Вт гарантує якісну та швидку обробку поверхні. Гумові накладки на ручках забезпечують максимально комфортну роботу. Лист шліфувального паперу легко та міцно фіксується на подошві завдяки надійному кріпленню. У пристрої передбачен вихід для пилососа, щоб робоче місце залишалося чистим. Кожен маляр знає, що для того, щоб підготувати велику рівну поверхню під фарбування, без цієї машинки не обійтися.